Велике прибирання стартувало у волонтерському арт-просторі «Мір-2.0». Таким чином готуються до відкриття нового сезону. Наводити лад сюди прийшли десяток містян. Треба дуже багато людей та багато матеріалу, тому що за два дні ми можемо навіть не впоратись. Тому всіх залучаємо, обов'язково ж треба всі, щоб приходили. Координаторка «Мір-2.0» Катерина Колтунова каже, активне прибирання триватиме на вихідних. Ще тиждень необхідний, аби вирішити організаційно-декоративні питання. Тому дуже потребують допомоги містян. Ви пам'ятаєте, в минулому році це було таке місце, де ми єдналися заради класної мети, заради того, щоб створити куточок розумного дозвілля і свідомого споживання. Зараз я розумію, що це буде такий, знаєте, кропхаб-літо в камуфляжі, тому що ми всі у воєнному стані. І дуже хочеться, щоб цей майданчик максимально був на допомогу нашим переселенцям, які приїхали. Розпочати з 6 листа саме тут вирішила сім'я підприємців з Рубіжного Луганської області. Війна зруйнувала не лише їхнє житло, а й бізнес. Ми працювали 4 роки, у нас маленьке таке кафе було, але все місто його знало, бо, я кажу, там працювала і я. На жаль, нам довелося все покинути, не те, щоб просто довелося. Ну, наразі воно зруйноване, його вже немає. І душа болить, і серце болить, бо там було все зроблено власноруч. І стіни крашені, і якісь декоративні наліпки ми робили, і все руками. І тому це дуже жалко. Це як дитинка. Жінка каже, у новому закладі готуватимуть піцу, гамбургери та суші. За тиждень планують прибратися і знайти усе необхідне обладнання. Сьогодні треба все прибрати, привести до ладу, і вже дуже-дуже готуємося і хочемо годувати. Цьогоріч «Мір-2.0» стане майданчиком, де можна буде отримати юридичну, психологічну допомогу, де будуть майстер-класи, заняття для дітей. Багато всього того, щоб познайомити переселенців з нашим містом, з нашою культурою, з нашою історією, щоб інтегрувати їх в нашу громаду та нашу спільноту. Це дуже важливо, от такий, знаєте, простір довіри, щоб був, і ну, їм було дуже комфортно адаптуватись до життя в нашому місті. Усіх бажаючих допомогти з прибиранням волонтери запрошують приходити у суботу, 14 квітня, з 12 до 18 години. З собою брати перчатки, ганчірки та мийні засоби. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.